В Україну йде похолодання, зниження температури і дощі. Експерти гідрометеоцентру очікують у більшості областей. Подекуди приморозки. Найхолодніше в день буде на сході та у столиці. Максимум плюс 7-8 градусів. В середньому ж 20 листопада на території України від 6 до 12 з плюсом. Без опадів та сонячно буде лише у Криму.